Давайте, так. Шиф! Хочешь тюрьму посадить? Не трогать! Він нас усіх трогає! Ганьба! Ганьба! Куди тікаєш? Куди тікаєш? Ганьба! Куди тікаєш? Всіх не пересадиш, не бійся! Всіх не пересадиш! Та що я людський, дядь? Віння, ведучий подорожнику, виноватий. Я без совість, є чи не виноватий. Є асфальтовані. Тебе асфальт не обличчя. Так, виводь часа. Гальдіо!